Росія розпочала гібридну війну. Окрім військового наступу на Україну, є ще один наступ і є ще одна зброя. Це інформаційна зброя. Пропаганда в стилі Геббельса. Це зараз одна з основних зброй, яку розпоширює Російська Федерація на теренах всього світу. І тому з нашими британськими партнерами ми розпочинаємо стратегічні комунікації і фактично міняємо систему комунікації як в Україні, так і за кордоном. Протистояння російській інформаційній агресії – це основне, чим ми будемо займатися з нашими британськими партнерами. Ми повинні говорити правду і показувати цю правду на всіх світових каналах.